Слов'янський краєзнавчий музей запрошує на виставку в оновлений малий виставковий зал. Виставка колекції годинників вартові часу. Населення ПТІ познайомиться з різними періодами в нашому часовому строєнні. Тут це і совєтські більша частина часи, це механічні, будильники, настінні, настольні. Є невелика частина ще дореволюційних часов. Колекція налічує більше 200 експонатів – механічні, електричні, кварцеві, настінні, будильники та наручні годинники. Тут ви можете побачити різноманітні годинники, котрі були вироблені з початку ХХ століття та до сучасності. Найстарший експонат – 1900 року випуску. Различні. Є спеціальні часи, такі прибори контролю часу, то фотореле, фототаймери, всевозможні часи для сліпих. Секундомір, ну і так далі. Навіть пісочні часи є. Є на виставці годинники марок «Слава», «Мир», «Дружба», «Зоря». Одні з наймасовіших радянських марок-годинників, орієнтованих на широкі верстви населення. Деякі з експонатів ви можете легко впізнати. Годинники з зозулею або наручні годинники своїх батьків. І сотрудників на цій лішній, то хто посетителі приходять, інтересуються, де що, якщо є, ага, побачили. Це ж вже не перший раз виставка приходить, наверное, третій. Раз чи четвертий. Після кожного виставки експонати з'являються нові. На виставці представлені годинники з школи. Ці годинники є електричними та пов'язані між собою. Були ось такі часи, які в кожному коридорі так, мабуть, були на етажах. Це часи зі школи сліпих. Це називається вторичні часи електричні. Тобто у них елементарний шаговий двигатель. Деякі представлені зразки належать відомим митцям і громадським діячам. На корпусах є гравірування. Виставка «Вартові часу» працюватиме до березня місяця.